журналістам мати засоби захисту. У штабі анонсували початок розведення сил в Петрівському. Свідчення для Конгресу. Наступного тижня стартують відкриті слухання у справі про імпічмент Трампа. Найбільша знахідка за всю історію у Мексиці. Відкопали понад 800 кісток мамонтів. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами Ольга Торнер. Добрий день. 4 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Противник 10 разів порушував режим тиші. Наші позиції російські найманці атакували із заборонених мінометів 82-го калібру та іншої зброї. Неподалік Травневого та Зайцевого застосували ручні протитанкові й автоматичні гранатомети. Під ворожий вогонь потрапили також оборонці Пісків і Водяного. З початку доби вже зафіксовано 2 обстріли з боку противника. У штабі операції Об'єднаних сил анонсували черговий етап розведення сил і засобів на лінії розмежування. На ділянку номер 3 в районі Богданівки і Петрівського 8 листопада військові організують прес-тур для представників ЗМІ. Нагадаю, початок процесу в Петрівському планували на 4 листопада. Однак через ворожі обстріли українська сторона відтермінувала відведення військ. Як відомо, необхідною умовою розведення сил є дотримання на конкретній ділянці 7-денного режиму тиші. СБУ затримала зловмисників, які продавали в Росію комплектувальні для військових літаків. 6 контрабандистів хотіли провести їх через аеропорт Бориспіль. На складах та за місцем проживання ділків правоохоронці провели обшуки, вилучили агрегати, підготовлені для вивезення. Під час трусу один з підозрюваних намагався застосувати зброю. Проти контрабандистів відкрито кримінальне провадження. Перші відкриті слухання у справі про імпічмент американського президента почнуться в Конгресі наступного тижня. 13 листопада свідчитимуть заступник помічника держсекретаря Джордж Кент і тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор. Зокрема, останній під час попереднього закритого допиту заявив, що саме Руді Джуліані наполягав на розслідуванні в Україні справи щодо компанії «Бурісма», яке мало вдарити по конкуренту Трампа Джо Байдену. Також, за словами Тейлора, у команді очільника США хотіли обмежити коло осіб, присутніх під час дзвінка Володимиру Зеленському. Мовляв, це була неформальна група посадовців, що діяли на українському напрямку. Серед них колишній спецпредставник Державного департаменту Курт Волкер, посол у Євросоюзі Гордон Сондленд та міністр енергетики Рік Перрі. Наразі перед нами вимальовується дедалі чіткіша картина торішніх подій. Президент Трамп незаконно залучав цілі урядові підрозділи для того, щоб змусити Україну знайти компромат на його політичного опонента. Сподіваюся, відкриті слухання дадуть американцям змогу оцінити достовірність свідчень із перших вуст, почути про порушення, скоєні президентом. У Києві підірвали автомобіль. Одна людина загинула, двох поранено. Це сталося близько 10-ї вечора на Брест-Литовському шосе. Відомо, що один з постраждалих – бізнесмен, який займається фармацевтичним бізнесом Ігор Сало. В поліції розглядають версію, що саме на нього і був організований замах. Як розповіли очевидці, до автомобіля підприємця під'їхав мотоцикліст та поклав на дах машини якийсь предмет. Після того, як він від'їхав, стався вибух. Для розшуку і затримання мотоцикліста введено спеціальну поліцейську операцію. Особи потерпіли встановлені. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також в лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. Вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головних ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого 57-річного чоловіка. Стрілянина сталася у Святошинському районі столиці. Напередодні ввечері чоловік вистрілив у свого сусіда. Того з тяжкими пораненнями живота ушпиталили. Стрілка затримала поліція. Як розповіли свідки, нападник роками не платив за комунальні послуги та крав у сусідів електрику. Люди подавали до нього до суду, але без результату. Через борги будинок не підключали до опалення. Тому жителі вирішили поговорити з неплатником. Зчинилася сварка.
Тоді горе-сусід вирішив в якості аргумента застосувати зброю. Поліція порушила справу за статтею «Замах на вбивство». У Дніпрі студент стріляв у дівчину, поранив її в голову, а потім зачинився у кімнаті гуртожитку і намагався накласти на себе руки. Зараз стрілець і постраждала в лікарні. Подробиці інциденту у наступному матеріалі. Стрілянина сталася в коридорі студентського гуртожитку Дніпровського національного університету імені Гончара. Вікторія Краснопольська розповідає, вони з дівчатами сиділи та чекали свої черги у душ. Ми просто сиділи, шутили над своїми, ми про своє балакаємо. Потім він опять вернувся, він перед тим ще сказав, що я вас всіх розстріляю, якщо ви ще раз почнете сміятися, і вернувся опять в душ. Потім ми опять сміялись, він вийшов і підійшов до Соні і сказав, я тебе предупреждав, і вистрілив їй в голову. Дівчина встигла трохи відскочити, це і врятувало їй життя. Зараз вона у лікарні, медики кажуть, її життю нічого не загрожує. Проведена рентгенографія черепа, комп'ютерна томографія, виявлено інородне тіло металічної плотності в правій височній області, в м'яких тканях. Повреждень костей черепа, либо повреждень структур мозга не виявлено. В лікарню потрапив і хлопець. Після того, як вистрілив у Соню, він намагався вкоротити собі віку, випустив кулю собі у груди. Поранення виявилося несмертельним. Як вдалося з'ясувати, стрільця звати Віталій, він навчається на другому курсі. Із постраждалою дівчиною не товаришував. Інші студенти розповідають, того вечора він вживав наркотики. Він через телеграм-канал, через так звані закладки, які зараз по всьому місту є, купив, придбав наркотичні речовини. Ще раніше він працевлаштувався і підзаробив коштів і купив собі цей же пістолет Флобера. Сусіди Віталія підозрюють, наркотика він приймав уже доволі давно. Часом у гуртожитку поводився неадекватно. Там кидався з ножом, бували случаї. На мою сусідку якось то кидався. Тобто забирали навіть нож у нього, не дуже нормально себе вів. Іноді у нього перепади настроєння. Хлопця вже затримали, він у лікарні під конвоєм. На даний час йому буде оголошено про підозру вчинення замаху на вбивство. Йому загрожує досить тривалий термін 115 років позбавлення волі. Від будь-яких пояснень він відмовляється. Поліція ще не встановила, чи був Віталій під дією наркотиків. Коли стріляв у дівчину, тривають експертизи. А в студентському містечку тим часом міркують над тим, як надалі запобігти подібним ситуаціям. Олена Мадлюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Від сьогодні Київ частково закрили для проїзду вантажівок. Для автомобілів заважки понад 4,5 тонни обмежили рух столицею в години пік – від 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора. Впроваджувати зміни почнуть на в'їзді по Житомирській трасі, а згодом і на решті доріг. У КМДА пояснюють, за добу до столиці в'їжджають майже 50 тисяч фур, що значно ускладнює рух транспорту. Тож обмеження впроваджують не тимчасово, а на постійній основі. Стіни тріщать по швах, підлога просіла, покрівля протікає. Третина будівлі дитячого садка в Южноукраїнську на Миколаївщині вже не один рік в аварійному стані. Батьки побоюються, що заклад можуть закрити. Усі деталі з'ясовувала Марина Михайловська. В аварійному стані у нас нижній Б-блок. Між А-блоком і Б-блоком у нас басейн. Один з найбільших дитсадків Южноукраїнська казка працює уже понад 30 років, але наразі на половину своїх можливостей. Декілька приміщень на двох поверхах непридатні для перебування дітей. Розтріскувались ось плити, дивіться, по квадрату тріщина йде. Перші ознаки руйнування з'явилися ще у 2013-му, а цього літа приміщення вкрилося тріщинами. Дві дитячі групи через небезпеку закрили, але ремонт так і не розпочали. Люди неодноразово зверталися до мера, депутатів та управління освіти, та все марно. В 2015 році були геодезичні вишукування, вони показали, що результати показали змочування ґрунтів і що вони вимиваються під основами фундаменту. Наразі закрили вже 6 груп. Невдовзі кількість дітей у групі може зрости до 40. Батьки непокояться. В закладі не лише небезпечно, а й тісно.
не кожен вихователь готовий слідкувати за такою кількістю вихованців і не має це робити. Тому що наповнюваність груп має бути 20, а то і 25, а в деяких групах і менше. Без ремонту заклад, у якому виховують 400 малюків, можуть узагалі закрити. Інші садки переповнені. Окрім того, інклюзивних груп у місті більше немає. Ніякий інший садочок нашого міста цю дитину просто не прийме. Моя дитина відвідує компенсуючу групу. З міського бюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. За ці кошти вдалося укріпити фундамент одного блоку. А що буде з рештою будівлі і скільки може коштувати її ремонт – невідомо. За півроку департамент інфраструктури так і не визначив, хто проводитиме експертизу. Конкурс провели, але договір не підписали. Чиновники запевняють, переможець аукціону відмовився робити ремонт. Я думаю, що навмисно. Вони з нас просили, щоб ми виділили більше кошти. Ми сказали, більше, ніж по Прозоро, ми виділяти не будемо. А тим часом батьки з острахом чекають чергового закриття небезпечних груп, а вихователі – ймовірного скорочення колективу. Марина Михайловська, Олексій Уменський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. Об'єдналися заради порятунку життя. Другий день у Мукачеві містяни смакують каву та тістечка і в такий спосіб допомагають зібрати кошти на лікування хлопчика з діагнозом гострий лімфобластний лейкоз. Василеві Легачу необхідна дороговартісна операція за кордоном. Подробиці у нашому матеріалі. Другий день мукачевці смакують каву з особливим смаком. Зі смаком добра. Добра, надії. Власники двох міських кав'ярень влаштували благодійний флешмоб. Частують відвідувачів кавою, кістечками, а весь виторг кладуть ось у цю скриньку. Разом з волонтерами мукачівці збирають гроші для тяжкохворого хлопчика з Кустщини. О, смотрите, ще немножко і буде повна скринька. 12-річний Василь Легач уже кілька років бореться з важкою недугою – гострим лімфобластичним лейкозом. Майже 2 роки буквально живе у мукачівському Охмадиті. Наразі хлопчик потребує пересадження кісткового мозку. Таких операцій в Україні не роблять. З усіма силами наших волонтерів, наших всіх добродіїв, людей, які нам допомагають, ми його відправили у Стамбульську клініку. Він вже пройшов проходить другий блок хіміотерапії. Місцеві підприємці, які долучилися до благодійної акції, переконані, ці кошти можуть врятувати життя. Повсякденна їхня кава піде на допомогу. Так. От для лікування Василя Легача. Мукачівці про початок акції знали, тому в кав'ярнях у день флешмобу яблуку ніде впасти. Прийшла підтримати Василя і Христина Качур. Дівчина сама бореться з онкозахворюванням і добре знає, що таке залишитися сам на сам з хворобою. Учасники флешмобу частує смаколиками. А я тістечка приготувала тут такі. І з маком, і з творогом з маком. Це іще більше додає людині сили, щоб от з того виходити, що ти не хочеш підвести тих людей, які в тебе дійсно вірять. Василь Легач знає, що на рідній землі за його життя борються тисячі небайдужих. Регулярно передає волонтерам слова вдячності. Привіт усім. Як у вас справа? У мене нормально. Надіюся, що ще буде найкраще. Дякую, що ви нас утримуєте. Щоб продовжити лікування за кордоном, потрібно 16 тисяч євро. Волонтерам вдалося зібрати 12 тисяч. Для другого блоку хіміотерапії необхідно ще 4. Грошей, зароблених у кав'ярні, не вистачить. Тож сім'я Василька Легача просить про допомогу всіх небайдужих. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Допомогти побороти недугу Василеві Легачу можете і ви. Реквізити для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». На Черкащині керівництво районної лікарні має намір закрити стаціонар у селі Шрамківка, який обслуговує щонайменше 8 навколишніх сіл. Районні чиновники наголошують, що це вимушений крок і оптимізація – одна з вимог медреформи. Та місцевих жителів такі пояснення не задовольняють. Із ними поспілкувався Станіслав Кухарчук. Четвертий день під крапельницями. Пані Нелі не те, що ходити, говорити важко. Вдома жінка раптово знепритомніла і швидка привезла її у Шрамківське терапевтичне відділення. Найближче, у радіусі майже 30 кілометрів. Хоча медики пропонували везти до райлікарні у Драбів.
Був такий случай, була я із панкреатитом, дуже сильні болі були. Теж відвезли мене були прямо на Драбу, не дуже там приймали. Сказали, у вас є своя лікарня, у вас є свої врачі, обращайтеся туди. І все. Таких, як Неля Гладун, у палатах ще 9, в основному пенсіонери. За останні 6 років оптимізації та скорочень від повноцінного медзакладу залишилось тільки 10 ліжок стаціонару. Надавати повноцінну медичну допомогу відділення вже не здатне. Роками район не закуповував не те, що обладнання, а й навіть гроші на ремонт не виділяв. Далі проектно-кошторисної документації справа ніколи не йшла. Сюди не забитий жоден гвіздок. Відділення не зможе функціонувати в плані отих вимог, які ставляться реформою. Згідно із реформою, так пояснили персоналу, з січня наступного року Шрамківське відділення підлягає скороченню. Профільні лікарі і стаціонар тепер будуть для жителів 10 віддалених від райцентру сіл взагалі недосяжні. Ось по такій дорозі пацієнтам з навколишніх сіл, що найменше 20 кілометрів, доводиться добиратися до стаціонару Драбівської районної лікарні. Від райцентру до самісінької Шрамківки вона буквально встелена ямами, і проїхатись по ним навіть для здорової людини ще те задоволення. У районній лікарні цей крок називають вимушеним, зізнаються. Через малу кількість пацієнтів у самій лікарні планують проводити скорочення. 260 осіб, які в цьому році пролічилися в тій лікарні, то із тої Шрамківської зони у нас тільки у хірургічному відділенні пролікувалося більше 300 осіб. Я думаю, що тут уже мова йде про збереження лікарні в цілому, а не про те, де бабусі можна перезимувати. Сільський голова вже просить керівництво райлікарні притримати своє рішення хоча б до квітня наступного року, коли в Шрамківці буде створено територіальну громаду. Якось хотілося б, щоб видержати цю паузу ще до об'єднання громади. Буде громада вирішувати, що робити із цим колективом і із цим приміщенням. А так буде очередна руїна, так якось стоїть. Якщо ж до прохання людей не дослухаються, вони обіцяють вийти на масову акцію протесту. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, телеканал Інтер, Черкаська область. Потужний торнадо ледь не здійняв у повітря фабрику в Греції. Стихія вирує в містечку Каламата, що на півдні Пелопонеса. Вихор налетів на завод з виробництва оливкової олії. 60 працівників підприємства саме перебували всередині будівлі. Усі відбулися переляком. Смерч зірвав покрівлю споруди. Камінням і дошками, які злетіли до гори, повибивало шибки. Ізраїль готується до ймовірного землетрусу. За підрахунками сейсмологів, він може статися вже найближчими днями. Влада занепокоєна, адже будинки взагалі не готові до удару стихії. Тож люди живуть під загрозою смертельної небезпеки. За десятиліття конфлікту, воєн і боротьби з терором тема землетрусів в Ізраїлі якось відійшла у бік. Утім, вчені б'ють на сполох. Сирійсько-африканський розлом знову активний. Трясе, хоч і не сильно, майже щодня. Потужні поштовхи, які призвели до людських жертв, були тут востаннє у 1927 році. Таке трапляється раз на століття, і ймовірність підвищується із кожним роком. Наразі служби порятунку постійно проводять навчання. Есть масса других служб, которые тоже проходят специальные тренировки. В первую очередь это пожарные. И затем в больших муниципалитетах и тех, которые готовятся к этой ситуации, которая находится в особо опасных сейсмических зонах, есть городские спасательные команды, которые тоже готовятся службы тыла. Они состоят из работников муниципалитетов. Але головна проблема – не готовність надзвичайних служб, а стан житлового фонду. Половина житла в Ізраїлі не відповідає вимогам сейсмостійкості і становить загрозу для мешканців. В Ізраїлі близько половини житлового фонду виглядає ось так. Це так звані будинки на курячих ніжках. Побудовані наприкінці 50-х, початку 60-х років за спрощеною та прискореною програмою. Про сейсмостійкість тоді ніхто не думав, тож зараз це величезна загроза. При землетрусі навіть у 3-4 бали такий будинок може не витримати і поховати під собою усіх мешканців. Жодна з державних програм по зміцненню таких будинків успішною не була.
Таких програм було багато, але то бракувало грошей, то часу. Значна частина старих будинків так і залишилася неукріпленою. Особливо небезпечно у Хайфі та його околицях. Місто розташоване на схилах, і сильний поштовх може просто скинути будівлі вниз. Задача заключається в тому, щоб привести старий жилий фонд, не підготовлений к этому, в таке состояние, коли він далі ще. Це діється двома путями. Либо усилюються старі здания, добавляются к ним эти самые комнаты безопасности, и само здание усиливается бетонными конструкциями, либо сносится старое здание и строится полностью новое уже по новым стандартам. И такие проекты строятся по всей стране. І цього недостатньо, це потрібно робити більш швидкими темпами. За розрахунками служби тилу, у разі потужного поштовху у перші хвилини можуть загинути близько 10 тисяч ізраїльтян. Це приблизно половина від усіх, хто загинув у терактах і війнах за всю історію держави. А якщо удар стихії буде вночі, число жертв може подвоїтися. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Втекти зі Східного Берліна тепер можна завдяки програмі віртуальної реальності. Британський режисер та німецький студент відтворили так звану смугу смерті – ділянку на межі східної і західної частин міста. В роки холодної війни її намагалися перетнути сотні жителів Німецької Демократичної Республіки. 138 людей під час втечі загинули. Через окуляри віртуальної реальності можна побачити саму стіну в реальному масштабі, а також тунель між двома будівлями в різних секторах Берліна. Нагадаю, цієї суботи виповнюється 30 років з моменту падіння Берлінського муру. Шопінг на основі ДНК. Таку послугу пропонують в одному з торгових центрів Лондона. Спеціальний пристрій менш ніж за годину сканує генетичний код клієнта, якому потім видають спеціальний браслет. Ним покупець сканує товар у супермаркеті. Програма дає рекомендацію, чи варто цей продукт вживати, залежно від схильності людини до певних хвороб, реакції на сіль, цукор чи алергени. Вартість такої діагностики разом з мобільним додатком – близько 150 доларів. Інноваційний хакатон для школярів відбувся у Києві. 120 юних талантів протягом доби створювали винаходи, які допоможуть розв'язати основні проблеми екології та енергозбереження. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. Наша задача – розробити екологічно чистий тип топлива. Це рівень Нобелівської премії. На розв'язання цього завдання за умовами хакатону у хлопців загалом 4 години. Вони мають придумати, як це зробити та презентувати свій проєкт. Нам потрібно розробити собственний тип біотопліва. У нас є ідея використовувати зжатий воздух, також продуктові ходи. І вроді намагаємося немного усовершенствувати формулу біодизеля. А ця команда має вигадати новий спосіб використання альтернативних джерел енергії. Ми знайшли дуже цікаву ідею використання лежачих поліцейських із рампами, які переобразовують механічну енергію у електричну за счет вращення маховика, схованого під землею. Загалом тут зібралися 120 школярів-винахідників з усієї України. Усі завдання хакатону спрямовані на вирішення проблем екології та енергозбереження. Це 7 задач, які вони отримали для вирішення, направлені на рішення тих проблем, які сьогодні, з якими сьогодні зустрілося людство. Це саме переробка пластику, до прикладу, використання альтернативних джерел енергії, фільтри для очистки викидів з труб заводів. З 21 команди журі обере до 7 найкращих. Після цього школярам-переможцям нададуть лабораторію та фінансову допомогу, щоб втілити свої винаходи в життя. Магда Кривяз, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». У М'янмі стартував фестиваль повітряних куль. Кілька десятків учасників запустили в повітря термостати з фейерверками в кошику. По 65 кілограмів у кожному. Вартість однієї кулі – понад 3 тисячі доларів. До шоу починають готуватися за 2-3 місяці. Підбирають дизайн та салюти. Кажуть, для них це хобі. У деяких команд уже близько 15 років досвіду участі в таких фестивалях. У М'янмі цьогоріч свято відвідали сотні іноземних туристів. У Мексиці археологи знайшли понад 800 кісток мамонтів. Ці тварини вимерли близько 4 тисяч років тому. За попередніми оцінками, рештки належать 14 особинам. Відкриття скам'янілостей науковці називають найбільшим за всю історію.
Поряд з кістками вперше знайшли і пастку, за допомогою якої люди полювали на представників виду слонових. Історичну знахідку передадуть у Державний інститут антропології. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Я зичу вам гарного дня і чудового настрою. До зустрічі.